Старі засувки у водопровідних мережах міста потрохи відслужують своїм. Тримали десятки років, нині, буває, підводять, кажуть водоканалівці. На цьому мікрорайоні ми не міняли ще запірної арматури, вона вже приблизно більше 20 років. Більшості тернополян поняття «запірна арматура» незнайоме, на відміну від незручностей, які через її несправність виникають. Наприклад, виникає аварія на вуличній мережі якоїсь конкретної вулиці. Для того, щоб ліквідувати аварію, ми повинні перекрити з однієї сторони від місця аварії, з другої сторони від місця аварії мережу. Відповідно, кілька будинків, можливо, лишаються без води, а можливо, там один-два, якщо це досить близько знаходиться запірна арматура. І тоді випускаємо воду з мережі, проводимо ремонтні роботи. Якщо не працює запірна арматура, нам треба пробувати закривати далі засувку, там ще може не працювати тоді далі. І в результаті непоодинокі були випадки, коли для локалізації аварії на одній вулиці перекривався від водопостачання цілий мікрорайон. Якісна запірна арматура іноземного виробництва і дорога. Інколи дорожча в рази від вітчизняної. Проте між кількістю і якістю вибирати не доводиться. Вже четвертий рік тернопільські водоканалівці міняють старі засувки на нові австрійські. Гарантія на них – 10 років, в той час як на старі в свій час вітчизняний виробник давав рік-два. В течение этих 10 лет определяется, завод несет ответственность или гарантию на данную арматуру. Естественно, здесь рассматривается качество воды, ее эксплуатация, но в принципе не это определяющее. Определяющее то, что если водоканал обратился на завод, то завод должен принять быстрое решение. Сначала мы меняем срочно нашу арматуру, там, задвижку на другую задвижку, а потом мы уже начинаем разбираться между собой, чия это вина. Австрійською якістю і сервісом водоканалівці задоволені. Починали з кількох штук в рік. Тепер встановлюють і до сотні таких засувок. В період, коли ми відчуваємо серйозну нестачу коштів, ми недостатньої кількості виділяємо грошей. В основному заміну запірної арматури ми проводимо в період проведення планових зупинок насосних станцій промивання мереж. В середньому десь це йде там біля 100 тисяч гривень, там деколи до 200 тисяч гривень. Поділитися власним досвідом і перейняти чужий до Тернополя приїхали представники майже десятка українських водоканалів. Роботу місцевих комунальників відзначають. Нам нравится и то, что сегодня они уже как бы вплотную работают и с учетом. Сегодня стоит самый главный вопрос водоканалов – это учет того, что мы подаем населению. То есть вода, учет, сколько кубов и за что надо заплатить. Это самый главный вопрос. Сегодня они уже молодцы, хорошо, далеко пошли, ставят приборы учета по будинковых, так как положено. Требует сегодня наша национальная комиссия разделения, говорится, ветвидальности водоканал и ЖЕКи или населения, ЖБК, и кто там есть. Крім прийняття стратегічних рішень, водоканалівці сьогодні активно працюють. Промивають міські водопровідні мережі. До кінця доби обіцяють повернути воду в оселі тернополян.